Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. Я сіду в магазин, хочу купити хліба, якщо його по такій погоді привезли. Піду провірю. Ні? То значить ні, будемо самі пекти. Прийду і будемо займатися там на нашій перебудові. Зайшли ми в будинок, снігу трохи покидали. Він такий там он, маленький щось там мете. Подивимось, як далі буде. Хто давно зі мною, той знає, що нам є і в будинку чим займатися. У нас зараз ремонти. Ми добудували прибудову за площею таку ж саму, як і будинок старенький, який ми купили тут. І у нас сьогодні були інші плани. У нас отак все міняється, змінюється. Хочеться якось все швидко, а воно не виходить. Трошки там, але робиться робота. Не скажу, що ми нічого не робимо, робимо. І сьогодні думали ось кухнею тут займатися, ну ще будемо. Але чоловік каже, давай будемо починати робити опалення. Бо в нас на цій площі, де ми добудували, опалення немає. Хоча зараз он переді мною градусник, на вулиці показує 1.5 градуси, а тут 14 в приміщенні. Я не скажу, що тут холодно, я он, не дуже тепло одягнена, то тут тепленько. Тим паче ми ще будинок утепляли, він з вулиці пінопластом ми його утеплили, то тепліше набагато стало. Коли він був не утеплений, то було в будинку холодно, а зараз нормально. Так що зараз буду показувати, чим ми будемо сьогодні займатися. Ми ж чоловік радіатори почепив, будемо зараз щось робити. Ось повикладав тут, підготувався вже трошки. Каже, стіла цей зробили, це тепер тобі є ще тут викладати. Першим ділом це у нас є такий куточок, і тут з тієї сторони закінчується опалення наше. Зараз будемо робити тут отвір. Я не знаю, чи в нас вийде, бо там і глина, потім обкладена цегла, потім оце ж гіпсокартон. Зараз будемо робити, але спочатку треба тут мені трошки по... рядочки навести, бо у нас тут кімната-склад, он іграшки, капуста, тут ось таке все. Ось так, трохи. Бо ще треба там робити, сказав. Зараз накупу його, бо за ногами носиться вже, розмостили по всій хаті. Я вже прийшла з іншої сторони. Тут, бачите, труби ці є. Зараз сказав сидіти тут дивитись. Так що слідкую. Це сліди. Тут зверху акваріум стоїть. І трошки він потік. І тут стояла коробка така рожева з іграшками. І воно так залишилося. Нічим не відтирається. Так, а тут у нас ось така картина. Так ми зняли, бо не видно було, де воно вилазить. Вийшло ось, сверло вийшло. Трошки, звичайно, не там, де треба. Зараз будемо дивитися. О, я тут посиділа, побачила, скільки пилюки треба буде прибирати. Ну, скоро вже, скоро вже. Ще трошки треба буде генеральне прибирання робити. Хочеться порядку, а воно не порядок. Воно знову глина випала, коротше. Ще тут будемо клеїти обої. Та й тут також треба, бо колись тут стінка цвіла, воно видно. Навіть зараз ось воно тут сухе, але таке воно пахне сирістю. Все в нас вийшло, все ми зробили. Максим з цієї сторони хотів дрелити, бо як будинок добудувався, там трошки не сходяться стіни. Тут більше, воно й видно, що тут від стінки далеко. А в хаті там не так. Кажу, ну вже ми побачили, де воно виходить, те свердло. Кажу, давай з хати почнемо. То він пішов з хати і попало. Так що трошки в нас 3 лишні отвори, але нічого, все нормально. Трошки навела порядочок, але що до порядку дуже далеко. Ще вон підвіси лежать, треба їх кріпити, а вони як кріпляться, то також в пінопласті там будуть отвори робитися, так що буде сипатися. Тут
цілий майже мішок, один пінопласт. Поскладала все отак під одну сторону, під стінку. Не сильно так я й прибирала, бо якщо я його приберу, то Максим його не знайде, і я. Я така, що як поприбираю, що й сама не знаю, де його подіваю. Так що нехай сам розбирається. Там багато запчастин до опалення, так що покріпиться, то буде набагато менше, коробки ці спаляться. Тут, я ж кажу, кімната склад, тут машинка пральна, але ну, ми нею не користуємося, це так, запасна у нас. З цієї сторони там он Жекіні іграшки, потім там і яблука, і цибуля. Ну нема куди дівати, теплих сараїв нема, поки тут все. А там будемо по мірі того, як ми будемо щось тут робити, будемо потім уже розбиратись. Зараз пилюка вийде і Максим сказав, зараз щось тут будемо робити. Тут можна побачити те, що я говорила раніше, що з цієї сторони вон від стінки сантиметрів 20, не так, як з будинку, що трошки стіни відрізняються. Але нічого, зробимо якийсь перехід і буде під стінкою. Так, Максим вже ось розмічає оці кріплення, щоб тримали трубу. Вон він так позначає маркером, а потім зараз буде дрелити. Ми он рівненько все робимо під рівень, бо ми як проводили у ванні воду, то ми так на око, а трошки воно не гарно. Ну там під ванною то не видно, а тут аж буде видно, треба рівнесенько, щоб було. Це в нас на такому ось процесі. Я, як завжди, думаю, що це швидко, раз-два і готово. А ні. Він то там походив, щось подумав, там прикрутив. Так і працюємо. Так що буду закінчувати своє відео. Трошки показала, що ми поробляємо, бо все-таки пишуть підписники, що чекають мого відео. Хоч щось показала. Всім до побачення, до нових зустрічей. Пока-пока.